Тернопільські пасажири від квитків відвикли, коментують ситуацію в управлінні транспорту Тернопільської міськради. Відколи у місті ще десяток років тому з'явились маленькі маршрутки, про квитки призабули і водії, і пасажири. Тернополяни розповідають, і самі рідко беруть квиток у водія. Не беру, але знаю, бо сьогодні почитала. Ні, не дає. А ви спробували нагадати водію, або він все-таки дав вам квиток? Ні, я не нагадувала водієві. Я рідко їжджу автобусом. Коли їду, водій не дає основного квитки. А чи просите ви водія, нагадуєте йому, аби дав вам квиток? Так, да, нагадуємо. Він каже, що він по тих дорогах не може їздити, він не може справлятися, видавати квитки і їхати. Чи видають водії автобусів квитки, контролює міська рада. Щодня на маршрутах працюють контролери. Якщо водій квиток не дав, на нього складають протокол і штрафують. Через таке порушення можуть навіть звільнити з роботи. У кожному автобусі та тролейбусі квитки є, запевняють в управлінні транспорту. Вони зареєстровані у спеціальному журналі. Пасажири, який квиток не взяв, штрафувати не будуть. Проте чиновники наголошують, найкращий контролер для водія – саме пасажир. Я прихильник того, щоб демократично, розумно пасажир навчив видавати водія квиточок. Я вам заплатив? Так. То, будь ласка, дайте мені квиточок. І коли це війде в систему, в звичку, в привичку, водій буде знати, що його ось-ось пімнуться талончик, і він буде автоматично його просто через певний тренінг, певний час тренінгу буде його просто видавати нормально пасажиру. Якщо ви все-таки нагадали водію про квиток, а він відмовляється його видавати, слід звертатися в управління транспорту. Такого водія покарають. Якщо пасажир пімнувся талончик, коли він оплатив за проїзд, і йому водій не видав, це останній день роботи того водія на маршруті. Такі речі не пропускаємо.